годинниках усі найголовніші події ранку. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 8 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. По Тарамчуку противник двічі вдарив зі 120-х мінометів та артилерії 122-го калібру. Пошкоджено житловий будинок та подвір'я. Зі 120-х мінометів противник гатив і поблизу Пісків, а по щастю застосував 82-гі міномети. Було поранено керівника військово-цивільної адміністрації Олександра Дунця. Міни понівечили адміністративну будівлю прикордонної служби та кілька автівок. Наслідки обстрілу мирного міста бачив Руслан Сміщук, докладніше у його матеріалі. Вот это было первое, вот это вот. Больше ничего не было после первых выстрелов. Потом, когда мы уже зашли, вот это вот все случилось. И вот это вот дыряка. Луганська область, прифронтове місто Щастя. Перша серія ворожих мін раптово вдарила по цій вулиці з самого ранку. Влучаннями та осколками побило будівлю місцевого гуртожитку та жилий будинок. Три вистріла було, три. У машину попав і от це ж в окна. Коли четвертий раз вистріл, а на п'ятий, тоді вже ми поняли, що. Почали прятатися, хто куди, к сусідці, на ту сторону. А невдовзі по цьому ж місцю вдарила друга серія ворожих мін. Я не поняла, в чому діло. І швидко ж за своє нічого, швидко к бабушці, тому що бабушці ж не 15 років, вже якби все. Я забігаю, вона смотрить в окно. Я говорю, куди ви? Я її за шкірку говорю, швидко к нам. В результаті ворожого обстрілу осколками зачепило очільника місцевої адміністрації. Другий раз обстріляли місто Щастя. Цинічність цього обстрілу полягає в тому, що якраз 7.30, 7.40 – це якраз час, в який діти виходять і рухаються до школи. Ну, на щастя, жертв серед місцевого населення немає. А це вже селище Тарамчук, що під Мар'їнкою. Це Донецька область. Ворог обстріляв населений пункт із 122-міліметрових гаубиць та 100-міліметрових протитанкових гармат. Щонайменше 13 снарядів влучили по цій вулиці. Я вийшов пасти гусей. От. Два вистріла було, і потім почалось. По три, видно, три пушки і по три рази. В результаті обстрілу шрапнелю побило будинки, і що особливо пригнічує місцевих жителів, розбило трансформатор. Тож Тарамчук в черговий раз лишився без світла. 25 днів сиділи без світла, опять будемо сидіти. А що таке без світла? Холодильник кінець, все. Ну, тот раз був уже трансформатор, вроде, а зараз не знаю. Тож, коли в селищі знову з'явиться світло, невідомо. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Богдан Савруцький, Олег Зубов та Марина Глущенка. Новини телеканал Інтер. 6624 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 99 пацієнтів померло, майже 2000 одужало. Найбільше інфікувань на Харківщині, Львівщині та Одещині. Помітно зростає кількість хворих на ковід на Львівщині. Хоча офіційно область зелена, за показниками це вже жовта зона. У медзакладах знову відкривають ковідні відділення. Про ситуацію у регіоні розкаже Христина Гашенко. У Львові провели експеримент. Протестували на ковід учителів і учнів 10 класу однієї зі шкіл. Усе для того, аби зрозуміти, яка ситуація із захворюваністю в одному колективі і чи є там хворі. У нас є медичний кабінет, відповідно, працівники лікарні швидкої допомоги це мали можливість провести. Тобто, дотримуючись усіх дистанцій, по одному вчителі заходили і, відповідно, дотримували дистанцію в коридорі, очікуючи. Тестували всіх і вакцинованих, і невакцинованих. Результат – жодного позитивного тесту. А ще після такого експерименту отримати першу дозу ін'єкцій зголосилися ті освітяни, які раніше вагалися. Наприклад, у цьому дитсадку провакциновані лише 10% персоналу. Тепер готові до уколу решта. Більше людей піде вакцинуватися. Кажуть, що треба вакцинуватися, тому що хвороба не чекає, не зупиняється. І от вирішили, що все ж таки треба вакцинуватися, тому що це буде краще. Отак тестувати вчителів на Львівщині планують і надалі, оскільки в області повністю імунізованих педагогів менше, ніж 45%. А цього, кажуть чиновники, замало, високий ризик повернення до дистанційного навчання. Ті заклади освіти, в яких відсоток вакцинації не є меншим, 80% мають право працювати в звичайному режимі. Всі інші заклади освіти, відповідно до постанови, мають перейти на дистанційну форму навчання.
А це вже може бути не за горами, бо Львівщина за показниками вже в жовтій зоні. Кількість нових хворих стрімко зростає. Лише цієї доби виявили понад 5000, тоді як ще 4 дні тому їх було трохи більше, ніж сотня. Зросла і кількість госпіталізованих. Серед тих, що в нас лікувались, не скажу, що не було вакцинованих. Вони є, але їх є дуже малий відсоток, і вони все-таки в стані перебігу захворювання набагато. Ми аналізували, в когось це був період захворювання між першою і другою дозою, в когось лише перша доза. Якщо за попередніх хвиль, кажуть медики, здебільшого хворіли дорослі, то зараз вірус частіше атакує дітей. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Італія зобов'язує всіх працівників вакцинуватися проти COVID-19. Щоб потрапити на робоче місце, кожен італієць має продемонструвати зелений сертифікат. Правило набере чинності з 15 жовтня, зачепить як державні, так і приватні компанії. Так уряд планує покращити показники вакцинації до нового епідемічного сезону, а також сформувати колективний імунітет. Назальну вакцину проти COVID-19 розробили у США в університеті Г'юстона. Вчені заявили, вакцинація слизових оболонок може стимулювати імунітет, до того ж препарат неінвазивний. Розробники запевняють, винайшли хороший допоміжний засіб, завдяки якому можна буде справедливо розподілити вакцини по всьому світу. Водночас нова розробка значно легша для транспортування, не потребує заморозки чи особливих умов зберігання. Українських сертифікатів про вакцинацію проти COVID-19 у Єгипті не визнають. Тамтешня влада вимагає, щоб паперовий сертифікат містив QR-код, натомість Україна видає документ про імунізацію без нього. QR-код є в електронному сертифікаті про вакцинацію, в додатку «Дія». На тепер Україна та Єгипет не домовилися про взаємне визнання цих документів. Британських медиків почали щеплювати третьою дозою ковід-вакцини. Бустерну дозу вводять тим, хто отримав другий укол щонайменше 5 місяців тому. Додаткові щеплення передбачені також для людей віком від 50 років і тим, у кого ослаблена імунна система. Цим громадянам вводять одну дозу вакцини Pfizer або ж половину дози Moderna. На тепер Велика Британія посідає четверте місце в світі за кількістю хворих, та за останню добу там зафіксували понад 26 тисяч інфікованих. Важко травмованого 7-річного хлопчика з Київської області евакуювали до столичного Охматдиту. Для цього медики задіяли гелікоптер. Яна Танчак розповість докладніше. Каретою швидкої терміново везуть у Охматдит травмованого маленького пацієнта. Його гелікоптером доправили до столиці із села Кодра. Воно за сотню кілометрів. Це близько 2 годин автівкою. Повітрям 20 хвилин. Ми вибрали більш зручний майданчик для виконання посадки. Це було поле, город, там трошки було трави, але все було безпечно. Нікого з жителів там не було. Ми виконали посадку, швидка під'їхала за хвилину. Медики розповідають, стан хлопчика важкий і довести його в лікарню швидко було вкрай важливо. Він має перелом, має посттравматичний плексит, має перез правої кісті. Має травму шийного відділу хребта. В екстреній медицині є правило золотої години. Це саме той проміжок часу, коли шанс врятувати пацієнта від смерті найбільший. І цей гелікоптер тепер медикам у поміч. Лікар Володимир уже кілька разів доправляв на ньому важких пацієнтів. Медичний модуль повністю реанімаційний, апарат штучної вентиляції легені, дефібрилятор з повним набором функцій, 2 дозатори інфузії, відсмоктувачі, подача кисню, балони, плюс портативний апарат штучної вентиляції легені. Команда аеромедичного борту – це колишні працівники швидкої. І щоб отримати посаду в санавіації, усі пройшли конкурс. Аеромедична евакуація на Київщині запрацювала кілька тижнів тому. Гелікоптер використовують лише в надзвичайних випадках. І пацієнти за транспортування не платитимуть. Переліком передбачено, що це гострі стани, невідкладні стани, гострий інсульт, гострий інфаркт, травми кінцівок, політравма, так, масові ДТП, опіки 2-3 ступеню, важкі пологи. У кожній обласній лікарні тепер мають збудувати вертолітний майданчик. Повітряному судну, щоб сісти, достатньо 15 квадратних метрів площі. Сам гелікоптер доволі маневрений. З фініструна вмісто звичайного рольового винта, тобто він більш безпечний. Комфортний і створює менше шуму. Наразі в Україні працює лише один такий медичний борт – на Київщині. Раніше аеромедична евакуація була і на Львівщині. Але там проєкт поки що на паузі, бо вертоліт на техобслуговуванні.
Скільки державі обходиться один такий виліт, чиновники не розголошують. Відомо лише, що Міністерство охорони здоров'я та внутрішніх справ до кінця року виділили на ці потреби по 15 мільйонів гривень. Яра Данчак, Оксана Тупальська, Василь Миновщиков, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Незвичайну кав'ярню відкрили у столиці. Там відвідувачів обслуговуватимуть діти з особливостями інтелектуального розвитку. Серед перших гостей закладу була і наша Ірина Розова. На перший погляд, це звичайна столична кав'ярня. Під звуки романтичної французької музики тут можна попити кави, а ще... У нашому кафе, фрукти, далі банан, яблука і так само виноград. І так само мандарини і персик. Ну і ми робимо павича. Фруктовий павич – фірмова страва нового соціального кафе. Відкрили його в 26-й школі-інтернаті. Для педагогів, батьків та гостей закладу. А обслуговують відвідувачів самі учні – діти із синдромом Дауна. Я тут повар, я офіціантка. Ані 13, вона в 7-му класі і паралельно вчиться працювати. Готує салати, фреші, варить каву та прибирає. І все це на сучасному обладнанні. Ідею відкрити таке кафе у школі реалізувала директорка закладу. Жінка мандрувала Нідерландами і в тамтешніх кав'ярнях. Барменами і офіціантами працюють підлітки з особливостями розвитку. І це норма. Вони можуть після школи десь піти і щось отримувати якусь професію елементарну. Ми постійно кожен день будемо їх тренувати, закріпляти. І я маю надію, що відкривши це кафе, наші діти почнуть отримувати тут навички. І не тільки професійні, а й соціальні. Кафе має стати майданчиком, де діти з порушеннями інтелектуального розвитку працюватимуть у команді, вчитимуться спілкуватися та допомагати одне одному. Відкриття цього кафе, коли надаються такі чудові можливості набути певних соціальних навиків, професійних навиків, для того абсолютно спокійно, впевнено почувати в той світ, коли вони підуть в життя, коли вони залишаються врешті-решт в житті самі, коли підуть їхні батьки. Для столиці така дитяча соціальна кав'ярня в державній школі новина. І хоча її відкрили коштом батьків та благодійників, у Міносвіти проєктом зацікавилися. Це сприяє їх освіті, а саме головне – самореалізації. В Україні майже 9 тисяч людей із синдромом Дауна. Працевлаштовані з них одиниці, хоча реалізувати себе, кажуть фахівці, можуть 10%. Ірина Розова, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Щонайменше троє людей загинули та ще понад сотня травмовані внаслідок землетрусу магнітудою 6 у Китаї. Найбільше постраждала провінція Сичуань. Унаслідок підземних поштовхів зруйновано майже 1500 будівель. Ще понад 30 тисяч пошкоджені. Нині рятувальники розбирають завали. До кінця року на кордоні з Білоруссю Литва прокладе 100 кілометрів паркану із колючим дротом. Про це заявили в уряді. Саме ця ділянка, за словами прем'єр-міністра країни Інгріди Шимоніте, становить найбільший ризик. Загалом, через стрімке зростання нелегальної міграції з боку Білорусі, Литва планує побудувати паркан завдовжки 502 кілометри. Нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти режиму в Білорусі, Лукашенко заявив, країна не контролюватиме потоку біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. В блоці такі дії назвали гібридною агресією. Вірменія позивається проти Азербайджану до Міжнародного суду ООН. Єреван звинувачує Баку у порушеннях прав вірменських громадян та етнічних вірмен. Звинувачення стосуються також і загострення конфлікту в Нагірному Карабасі торік. Вірменія стверджує, що її громадяни зазнали системної дискримінації, масових убивств, катувань та інших знущань. Нагадаю, у вересні 2020-го у Нагірному Карабасі відновилися активні бойові дії. Унаслідок шеститижневої війни з обох боків загинули близько 6 тисяч людей. Конфлікт закінчився після підписання угоди. Більша частина території опинилася під повною владою Азербайджану. Такий розподіл призвів до політичної кризи у Вірменії. Нове видання Книги рекордів Гіннеса побачило світ. Хто та завдяки яким досягненням цьогоріч потрапив до списку рекордсменів – дивіться у сюжеті. Від собаки з найдовшими у світі вухами до найвищого у світі підлітка. Книга рекордів Гіннеса представила оновлене видання, до якого потрапили нові тріумфатори цієї нагороди.
Ось так американка Пейдж Ольсен хизується своїм песиком, довжина вух котрого становить 34 сантиметри. Мене звуть Пейдж, я маю собачку Лу. І так, у неї найдовші у світі вуха. А цей хлопець, який, до слова, теж зі США, подав свою заявку до книги рекордів Гіннеса цілком випадково, а в підсумку отримав визнання. Його зріст – 2 метри та майже 27 сантиметрів. Я гуртав книгу рекордів і побачив підлітка, який вважався найвищим. Мені здалося, що, мабуть, він нижчий за мене, а тому я зможу потрапити до переліку рекордсменів. І зробив це. А цей американець Зіон Кларк народився без ніг. Попри це, хлопець почав займатися спортом і зумів встановити світовий рекорд. За менше ніж 5 секунд на руках Кларк пройшов 20 метрів. Для мене це неймовірне досягнення. Я навіть і не мріяв про таке. З самого дитинства я читав і багато дивився, на що здатні люди. А тепер у цій книзі вписане моє ім'я. До переліку рекордсменів внесли й бодібілдерів. Індус Пратік Мохіте зі зростом 1.2 метри став найнижчим у світі бодібілдером. У той час як Марія Вотель і Олів'є Ріхтерс стали найвищими серед жінок і чоловіків відповідно. Мене називають нідерландським велетнем. Мій зріст 2 метри та 18 сантиметрів. І я потрапив до книги рекордів Гіннеса як бодібілдер. А це Елізабет і Катаріна, і вони потрапили до книги рекордів теж завдяки своєму росту. Дівчата найменші у світі двійнята. Їхній зріст близько 128 сантиметрів. Усі учасники зазначають, щасливі, що мають змогу війти до світової історії. Та сподіваються, що люди ніколи не перестануть дивувати одне одного. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Заповіт принца Філіпа засекретили на 90 років. Високий суд Лондона відклав публікацію документа. Таке рішення ухвалили, аби, цитую, захистити гідність і репутацію вдови принца, королеви Єлизавети ІІ. Для королівської родини такий випадок не перший. Залишити заповіт засекреченим – багатовікова традиція сім'ї. На тепер зберігається ще 30 закритих конвертів із останньою волею померлих членів королівської родини. Традицію порушили лише одного разу – після смерті принцеси Діани. Оскільки, згідно з її заповітом, усе майно мало дістатися синам, принцям Гаррі та Вільяму, після їхнього 25-річчя. І це вся інформація на тепер. Наступний випуск буде о півдні, тож не пропустіть. Вдалого вам дня та міцного здоров'я. Побачимося за тиждень.